найтяжче, коли люди помирають. Ми кожного сприймаємо як свого, справді. Дуже прив'язуємося до пацієнтів. Виконувачка обов'язків завідувача ковідного відділення Теребовлянської лікарні Юлія Сахарик каже, лікуючи хворого, найперше слідкує за рівнем кисню в крові. Пульсоксиметр – це, в принципі, наша основна зброя і допомога. Завдяки цьому апарату ми міряємо сатурацію людям. Це дуже-дуже важливий нам показник і нашим хворим, і пульс. Від нестачі кисню, каже Юлія Сахарик, в хворих може виникати гіпоксія. Через те, що погано газообмін відбувається, всіх них трохи є проблеми з психікою, скажімо так. Психікою, критикою, то тих, у кого низька сатурація, то такі прояви можуть бути, що вони недобре нас розуміють, можуть нервуватися. До пандемії Юлія Сахарик працювала терапевтом. Розповідає, у ковідне відділення перейшла торік 10 вересня. Дуже тяжко було, дуже, справді. Не знали, що робити, дивилися на людей, яким тяжко дихати. Самим було тяжко дихати, бо ми тоді мали трошки інакші костюми. Зараз воно все вже покращується, а тоді такі костюми були ще такі собі неудосконалені, скажімо так. То було жарко всім. Дівчина каже, в цьому ж відділенні лікувала свою матір. Вона потребувала кисневої підтримки. Мама не була важка, мама була середньої важкості, але мала задишку. Ну, своїх лікувати зовсім інакше. Це абсолютно не то. Заспокоїла, що завтра буде легше. Сьогодні так, але завтра буде легше. В те, що коронавірус існує, не вірив її батько, каже дівчина. Він не вірив, що таке можливо взагалі. Поки не побачив маму, яка мама задихається, яка йде і тяжко дихати, і працездатності дуже мало. Коронавірус, в принципі, сам по собі не є такий небезпечний. Небезпечне ускладнення, і якщо є супутні захворювання, то воно б'є туди, там, де є слабеньке місце. Юлія розповідає, помітила, що зараз в лікарню потрапляють молодші люди, ніж раніше. Поступають важчому, поступає більше молодого населення, і молоде населення температури дуже довго. На запитання, як ставиться до людей, які не дотримуються карантинних обмежень, Юлія відповіла так. Я заздрю таким людям. Чесно, я дуже би хотіла не вірити в коронавірус, правда. Дуже би хотіла дивитися на світ через рожеві окуляри і не бачити тих смертей, і не бачити, як люди задихаються, як помирають. Юлія розповідає, має власний спосіб, як впоратися зі стресом. Приїжджаю додому і дивлюся мультики. У лікарні, де працює Юлія, збільшувати кількість медичних бригад наразі не планують, каже директор медзакладу Михайло Некеруй. Ми стараємося робити ротацію з самих бригад. Ми стараємося один місяць в один участок, потім другий. Є, наприклад, окремо є інфекційне відділення, де ми переводимо тих хворих, які вже не потребують кисневої підтримки. Відповідно, робиться ротація колективу. Чи може в медиків під час такого навантаження початися професійне вигорання та як із ним впоратися, розповіла психологиня Тетяна Білінська. Це вже люди в другий рік в стані досить великої напруги. Це вже ми можемо говорити про класичний варіант хронічного стресу. Дуже велика навантаженість на лікарів, це понаднормова робота. Це не завжди є відповідна гігієна сну, тому що збиті біоритми. Можна йти на природу, обов'язково проводити час з сім'єю, обов'язково проводити час із своїми улюбленцями. Обов'язково, коли йдеш вже з роботи додому, то можна пройтися пішки і просто пофокусувати свій погляд на приємних тобі речах. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.